Актриса Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії, заслужена артистка України Людмила Баранова відзначає сьогодні свій ювілей. З днем народження, Людмилу Васильівну, вітав весь театр. У Людмили Баранової ювілей подвійний. Власне, про вік казати не будемо, а творчий – 40 років на сцені українського театру. Мені, мабуть, вдалося зіграти ті ролі, які я мечтала в молодості. Класика була, і Шекспір був, Біатріча була, «Много шума із нічого», і «Свадьба Фігаро», «Марселіна», і класики української, і «Кайдашева сім'я» до сих пір йде, і «Свадьба Малиновки». У мене, слава Богу, все сложилося. Про багатогранний талант актриси говорили всі, хто вітав її цього дня. Адміністрація театру, профспілка, постановчий цех, оркестр і акторська трупа. Там амплітуда, діапазон, як говорять вокалісти, її ролей, дуже різнообразних. От комедійних, острохарактерних, до лірічних і трагедійних, драматичних. Практически нет жанра, в котором не работала бы и не показывала какие-то интересные актерские образцы работать. Кроме этого всего, она обладает очень хорошим драматическим голосом вокальным. Может быть, даже больше, чем драматическим, потому что очень часто исполняет песни в концертных программах. Людмила, пожалуй, на сегодняшний день одна из, очень немногих актрис, которая постигла, мне кажется, тайну нашего театрального дела. А тайна – это очень проста – перевоплощение. Трудно представить, что это одна и та же актриса, которая играет роли как на большой, так и на малой сцене. Ми також вітаємо Людмилу Васильівну з ювілеєм і разом з великою армією її шанувальників очікуємо на нові зустрічі, талановиті і захопливі. Інга Хоржеська, Ігор Дорошенко для телевізійних новин Миколаївщини.